Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. У Вітовському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Двоє загиблих. Перші миколаївські призовники направились до Львівщини. Двоє загиблих та один травмований. Близько 8 ранку на трасі М14 Херсон-Миколаїв поблизу села Шевченкове Вітовського району зіткнулися два автомобілі – «Тойота» та «Лексус». В дорожньо-транспортній пригоді загинули двоє поліцейських. Вони знаходились в автомобілі «Тойота». 61-річного водія «Лексусу» доставили до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Зараз чоловік знаходиться у реанімаційному відділенні. У нього взяли кров для проведення аналізу на наявність алкоголю. Його стан стабільно тяжкий. При дообстеженні хворого був діагностована політравма та злам тазових кісток. В зв'язку з нестабільним станом, больовим шоком та геморагічним шоком хворий був піднятий до реанімаційного відділення. Зараз хворий знаходиться на тимчасовій стабілізації кісток тазу за допомогою витяжіння та спиць. Але при стабілізації в остаточному стані він буде потребувати оперативне втручання зі стабілізації внутрішньої, тобто складання кісток тазу до одного цілого. Робітники поліції вже були в нього. Ми роз'яснили, що під станом знеболювання хворий не може давати об'єктивних якоїсь інформації. Тобто ми маємо чекати до того, як ці медикаменти утилізуються. Станом на 11:20 на місці події працювали поліцейські та працівники Державного бюро розслідувань. Місце, де сталася аварія, відгородили сигнальною стрічкою. Аварії загинули заступник начальник кримінальної поліції Головного управління Національної поліції у Миколаївській області полковник Сергій Сидоренко та тимчасово виконуючи обов'язки начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції у Миколаївській області підполковник Володимир Ілічко. Поліція подію не коментує. Зі слідчими Державного бюро розслідування, які працювали на місці аварії, зв'язатися поки теж не вдається. На сайті Національної поліції йдеться, що за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило смерть кількох осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Перша партія строковиків з Миколаївщини призову «Осінь-2019» відправлена на Львівщину. У селі Старич для них триватиме курс молодого бійця. Слава Україні! Героям слава! Цей автобус прямує на Львівщину. 5 хвилин тому 62 призовника стояли на плацу обласного розподільчого пункту. 20-річний Сергій Карпенко в строю. Повістку отримав на роботі. У військовому комісаріаті сказали, служитиме в президентському полку. Я на роботі спокійно працював, і тут мене викликають у відділ кадрів. Дають повістку. Я такий, ого, я більш зрадів з одного боку, а з іншого трохи засмутився. Друзів своїх покидаю, батьків. Ну а зараз я тут, задоволений, можна сказати, і не можу дочекатися, поки приїду. Призовників після курсу молодого бійця та профільного навчання розподілять по 4 напрямках: Збройні сили України, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту. Прийшла повістка. Спочатку не хотілося якось так йти в армію. Потім подумав, мужик повинен кожен служити. Ну, прийшлось йти. І прийшов вже, мені аж понравилось. Хочеться далі служити вже якось так, мужський колектив. Нравиться вже. Ну, я взагалі хотів морські. Ну, мій батько морський, в морській піхоті служив. Я хотів морську піхоту, ну, сказали, підеш в президентський полк. Ну, теж добре. Буду там служити. Загалом за осінній призов на Миколаївщині мають набрати 640 призовників.
З них 360 чоловік – це для формування Збройних сил України, 200 чоловік – це для формування підрозділу Національної гвардії України, і 40 чоловік – Державна прикордонна служба України, 40 чоловік – це Державна служба спеціального транспорту. Призов, ще раз кажу, що йде в складних умовах, дуже велика неявка. І це стосується неявка юнаків до призовних дільниць. І це стосується не тільки Миколаївської області, а загалом всієї України. На розподільчому пункті працюють представники різних частин Збройних сил. Наступна партія бійців строкової служби поїде до Полтави, де нестимуть службу у лавах зв'язківців. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Закон про ринок землі обговорювали сьогодні аграрії Миколаївщини. Організатори зустрічі – громадська спілка «Всеукраїнська аграрна рада». До Миколаєва приїхали 45 фермерів з числа тих, хто обробляє землю на території області. Говорили про гарантії держави, які мають захистити вітчизняного виробника за умов відкриття ринку. Свої думки виклали в зверненні. Його мають намір передати прем'єр-міністру України Олексію Гончаруку. Ринок землі на сьогоднішній день існує. Його необхідно врегулювати, тобто дійсно прописати закон, який би чітко регулював земельні відносини, і всі до цього готові. То наше завдання на сьогоднішній день прописати, аби цей закон був прозорим, аби всі працювали в правовому полі, аби, скажімо так, в першу чергу ми мали захищеність того якраз малого і середнього бізнесу. Ми сьогодні повинні думати, як підтримати нашу аграрія, як щоб ми, Україна, не була лише сировинним придатком тієї Європи, а як би розвивати нашу промисловість, створювати робочі місця, створювати продукт з доданою вартістю, наповнювати наші бюджети податками, ну і, власне, розвивати наш аграрний сектор. У мене в районі одне з найпотужніших сучасних господарств. У мене польові землі 1500 гектар. Всього 5000 гектар землі орендуємо. Сучасна техніка, свій елеватор, своє сучасне підприємство, яке успішно працює. Але я не в змозі конкурувати з тими транснаціональними компаніями, які вже приготували мільярди доларів. Ми розоримося. Якщо я не в змозі, то більш дрібні фермери збанкрутують. Взагалі я виступаю проти продажу землі, тому що земля – це національне надбання українське, якщо вона продасться, то тоді вже нам, на мій погляд, тут не буде що робити українцям. Це моє переконання. Заступник голови громадської спілки «Всеукраїнська аграрна рада» Олександр Сліпченко каже, станом на 8 жовтня президенту України передали 120 тисяч підписів щодо того, аби відправив законопроект про обіг землі на доопрацювання. 9 жовтня відбудеться засідання аграрного комітету стосовно дати проведення парламентських слухань щодо законопроекту. Нагадаємо, Олексій Гончарук подав на розгляд Верховної Ради України про обіг землі, який передбачає її продаж. Олександр Гресь, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. До наступної зустрічі.